До вже відомих горішків, рогаликів і штолені від соціальної пекарні «Мама перша». Страганька є, слава Богу, як з орішками, вони вкусні і востребовані. Тепер додали ще й хліб. Цей хліб, він унікальний. Бездріжджовий, ферментований, готується кілька днів. Ми приїхали якраз тоді, коли тісто відстоювали. Цей хліб крафтовий, тобто ви такий хліб не придбаєте ні в магазині, ні на хлібзаводі, такий хліб не випікають. Ми сподіваємося, що на такий хліб буде попит. Він насправді зберігається тиждень після того, як мінімум тиждень після того, як він випічений. Пекарня соціальна. Тут працюють жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Здебільшого – переселенки. Тепер вони з дітьми мешкають у будинку «Рукавичка». Через карантин і закриття підприємств тут передбачають, звертатися по допомогу будуть частіше. Карантин не відмінив ні насильства в сім'ї, ані бідності, ані нічого того, з чим ми працювали раніше. І я скажу, більше шокейсів і справ, які ми зараз ведемо, збільшились зараз вдвоє. До нас звернулася жінка, яка позбавлена була можливості працювати на ринку, і вона сплачувала щоденно за квартиру. Квартири нема, вона сирота, йти нікуди, вона з дитиною. Інна із двома дітьми потрапила у соціальний будинок у 2015 році. Я сюди попала із посілка Мироновського, з Подебальцева. Спочатку жила з мужем в Артемовській, а потім поссорилась і сюди переїхала. Мені допомогли в Артемовський центр молодежі. Вони мені купили білет, посадили на автобус і я сюди приїхала. Зараз опановую рецептуру нових солодощів. Орехи звичайні, грецькі, чорнослив і згущенка. Все це перемішуєш і виходять ось такі кульки. Потім сахарний сироп робиш. На час карантину розвозити замовлення погодилась Анна. Ось і ми отримаємо наше. Клас. Приїхав хлібушок. І ще теплий. Усю продукцію пекарні можна замовити на сторінці у Facebook «Мама 1». Замовлення вам привезуть додому чи в офіс, куди скажете. А після завершення карантину хліб і випічку можна шукати у кав'ярні «Горизонталь» за адресою вулиця Олеся Гончара, 8. Каву із собою тут можна купити і зараз. Оля Василець, Олександр Височин та Андрій Гречников. Новини 9 каналу.